прямому ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Кіра Овес. Вітаю. Завершилась 30-та позачергова сесія Запорізької облради. На порядку денному було 35 питань. З них більша половина – кадрові, інша частина – бюджетні. Депутати розглянули 33 питання, зокрема, затвердили антикорупційну програму на 2019-2020 роки. Внесли зміни до програми розвитку освіти, програми «Питна вода» та регіональної програми будівництва, реконструкції та модернізації об'єктів інфраструктури області. Мы проголосовали продление контрактов руководителей коммунальных учреждений, скорректировали бюджет. Напомню, что был запрос от депутата областного совета скорректировать депутатский фонд, потому что не все еще успели распределить те деньги, которые выделялись на средства депутатского фонда, для того, чтобы все проекты запланированные были реализованы до конца лета или до конца года. Чимало часу пішло на обговорення роботи Департаменту капітального будівництва Запорізької облдержадміністрації. За словами депутатів, протягом останніх років на території області не завершили жодне будівництво. Суть цього виступлення, суть цієї презентації дуже проста. Є средства, зароблені налогоплательщиками, і кожна копійка цих средств повинна використовуватися раціонально, ефективно і з соблюденням пріоритетності. Поэтому есть на сегодня абсолютно неправильная позиция депутатов. Вот. Мы, руководство областного совета, будет поддерживать их начинания во всех проявлениях. Ще два питання порядку денного не розглянули, адже після перерви продовжити роботу не змогли через недостатню кількість депутатів, які повернулись до сесійної зали. Тож ці питання розглянуть вже на наступній сесії. Розвиток та розбудова. У Запоріжжі відбувся другий всеукраїнський урбаністичний форум. Екологи, представники влади, громадські активісти обговорили проблеми і перспективи розвитку міст України. Подробиці розкажуть мої колеги. Протягом двох днів у Запорізькому краєзнавчому музеї активісти говорили про розбудову міст. Загалом долучилися до заходу понад 100 спікерів з різних міст України. В межах урбанфоруму відбулись дискусії, виступи та екскурсії. Аби охопити більше тем, організатори використали різноманітні формати. Це такий формат, він так і називається, «Пече куча», 20 слайдів, кожен по 20 секунд, і того займає менше 7 хвилин. Задача таких презентацій – познайомити коротко з ініціативами, або з ідеями, або з людьми, для того, щоб всі, хто сидять в залі, дізналися, хто перед ними, і потім могли продовжити спілкування вже в індивідуальному форматі. Під час презентації ділилися досвідом та ідеями. Голова громадської організації «Екосенс» Тетяна Жавжарова свій виступ присвятила питанням відтворення чистої електроенергії у містах. Ми якраз на цьому заході розповідали про важливість відновлюваних джерел енергії, таких як сонце, вітер, для того, щоб міста були більш чистими, для того, щоб довкілля було більш комфортним. А ось Запорізький центр управління інформаційними технологіями представив свої досягнення – впровадження системи Smart City Запоріжжя. І ми сьогодні презентували наші ідеї, ті, що ми реалізували, і ми їх окреслюємо як Smart City Запоріжжя. Була низка заходів, які ми впроваджували, низка тем, які ми впроваджували впродовж двох останніх років. Це і міський контакт-центр, це прозорий бюджет, громадський бюджет, електронні петиції. У планах поглиблення співпраці комунальних служб з правоохоронцями. Ми працюємо зараз над тим, щоб створити міський ситуаційний центр, який би якраз і забезпечував керування міста правоохоронними органами, з комунальними службами. Учасники форуму кажуть, не менш важливими за презентації корисних ідей є неформальне спілкування з фахівцями, під час якого можна отримати відповіді на конкретні питання. Ну, такі форуми важливі, перш за все, як комунікаційна майданчик, як можливість поговорити, там, підійти, наприклад, до керівника департаменту Запорізької міської ради чи до інших міст, послухати їх досвід, поставити питання конкретні. З цим погоджується учасниця форуму з Кривого Рогу Оксана Бабушенко. Працює в управлінні економіки виконавчого комітету Криворізької міськради. Каже, у виступах почула багато цікавого, тож окремі ініціативи спробує запровадити і у своєму місті. Там було питання, що стосується смарт Запоріжжя. Я можу сказати, що там є, ну, у нашому місті також є всі ці практики, які запроваджені у вас, але є, звичайно, якісь свої актуальні акценти, тому я думаю, що трошки ближче, ніж 6 хвилин, які були на «Я знайомлюся», і, звичайно, будемо також приймати, можливо, щось у себе таке подібне запровадження.
Денис Кузнецов, Дмитро Сахно, ТВ5. Вихованці футбольної школи з Дюшор «Металург» заявили про себе на всю Україну. У фінальній частині чемпіонату першої ліги вони відсвяткували звитягу. Завдяки такому успіху тепер для хлопців будуть облаштовані нові футбольні поля. Наш Руслан Левицький бачив, як зустрічали переможців. Найтепліші обійми, посмішки, повітряні кульки і приємні слова привітань – так зустрічали справжніх чемпіонів. Команда вихованців з Дюшор «Металург» Ю-17 стала чемпіоном України. Футбольних героїв першим на вокзалі зустрічає депутат Запорізької міської ради Ігор Чумаченко, який підтримує цю команду. Отлічне відчуття, ейфорія сумасшедша, всім дуже подобалось, ніхто не мог повірити до кінця, що ми це зробили. Все были очень довольны, наверное, всю ночь гуляли все пацаны, не мог никто уснуть, всем было просто супер. У такому ж піднесеному настрої цих хлопців проводжали на фінал 4-х першої ліги. Вже тоді всі були впевнені, що до чернівців їдуть виключно за чемпіонством. Мой сын, насколько был уверен, он и мне эту уверенность вселил. Он говорит, папа, мы займем первое место. Я говорю, сынок, я верю вам, футбольный бог на вашей стороне. Когда они еще играли в группе, да, они были на третьем месте. Оставалось две игры. И он говорит, папа, мы займем первое место. І вони зайняли перше місце. У півфінальному матчі ці хлопці перемогли Миколаївську з Дюшор у серії пенальті, а в фіналі в основний час розібралися з представниками футбольної академії міста Мукачева 2-1. Окрім кубка і чемпіонських медалей, приз найкращого голкіпера турніру дістався запорізькому воротарю Владиславу Верескуну. Матчі були дуже тяжкі, реально. Побіділи за счет самоотдачі, за счет огромного бажання. Ребята знали, сколько они прошли, сколько труда отдали, пота пролилось. Просто, наверное, хотели больше, чем все остальные. И заслужили. Як і обіцяв Ігор Чумаченко, з нагоди перемоги команди у чемпіонаті України прямо на вокзалі хлопцям вручили сертифікат на розробку проєктно-кошторисної документації на реконструкцію футбольного поля з Дюшор «Металург». Ця победа дійсно вам принесла успіх. Тобто ми будемо розвиватися і підтримувати вас ще далі і далі і далі. Согласні чи ні? На черзі централізоване фінансування з Дюшор «Металург». Школа стане комунальною установою, а завдяки новому полю прийматиме фінальні матчі чемпіонату дитячо-юнацької футбольної першої ліги у Запоріжжі. Руслан Левицький, Ігор Бахіркін, ТВ5. В Олександрівському районі Запоріжжя продовжують ремонтувати тротуари. Сьогодні розпочали роботи у провулку Хортицькому. Тут, за інформацією підрядника, жодного ремонту не проводили майже 25 років. У нас тут об'єм дуже маленький, 220 квадратних метрів. Демонтуємо тротуарне полотно, яке прийшло в негодність. Ну, виконують роботи, я думаю, ми в понеділок вже закінчимо ці роботи. Вот асфальтным покрытием у нас нет подготовки. Мы будем выполнять щебню, песчаную смесь, укладываем под низ, ставим поребрик, потом делаем подушку из песка и укладываем тротуарную плиточку. Під час першого етапу робіт в Олександрівському районі вже відремонтували близько 2000 квадратних метрів тротуарів. На другий етап виділено 1 мільйон гривень. Цього вистачить, аби відновити близько 1000 квадратних метрів пішохідних доріжок. Плановий ремонт тротуара, він запланований, що з початку року цей тротуар, зараз дійшли до цього участка. Тобто не забувайте, що дорожне покриття в цьому переулку Хортицькому відсутствує взагалі. 200 тисяч гривень стоїмость – це з проєктом, з технадзором, все повністю. Самі роботи – около 180 тисяч. Яскравими фарбами та вогняним шоу відзначили у Пологах День молоді. Третій рік поспіль свято влаштовують на зеленій зоні відпочинку. Організатори підготували для пологівців святковий концерт, виїзну ярмарку, розваги для дітей та фестиваль «Холлі». Докладніше про святкування у наступному сюжеті. Треба все спробувати. Ну, попутешествувати. Жити як хочеш. Отримувати насолоду від життя і у будь-якому віці відчувати себе молодим закликають пологівці. День молоді зібрав сотні людей різного віку. Вже третій рік поспіль цей день відзначають весело, яскраво і кольорово.
Чернівцям полюбився фестиваль «Холлі», тож і цьогоріч він став частиною святкування. Близько 100 кілограмів спеціальної фарби учасникам патріотичного молодіжного фотоконкурсу роздали безкоштовно. Ще кілька десятків кілограмів пологівці придбали на ярмарку. Очі, багато красок, жовто-блакитний, як припускав вгору. Дуже цікаво, блискують краски, дуже весело, всі тут ходять розоцвітні. По-моєму, це дуже класний проєкт. Ти молоді! Фарби додають настрою, а на святковій сцені тим часом виступають юні артисти обласного центру патріотичного виховання молоді. Підготували для гостей свята пісні, акробатичні номери, запальні танці. Не тільки виступають, а й отримують нагороди. У пологах є традиція у День молоді відзначати активних, талановитих, спортивних, розумних та успішних. Дуже приємно сьогодні на конкурс «Молодь року» було представлено 45 людей нашої молоді, дівчата і хлопці, які досягли величезних успіхів у розвитку своєї творчості. У спортивних досягненнях в них величезні успіхи. Вони стали чемпіонами України, чемпіонами світу. Це дуже приємно. А у цьому наметі пологівську молодь закликають розважатися з розумом. Центр соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді нагадує про здоров'я і відповідальність. Підтримуємо молодь, вітаємо зі святом, пропагандуємо здоровий спосіб життя, профілактику соціально небезпечних хвороб. З метою саме цього у нас безкоштовна роздача контрацептивних засобів. Ну і ті, кого цікавить по соціальним напрямкам, прийомні сім'ї, патронат. З настанням темряви на пологівців очікує сюрприз від організаторів свята – вогняне шоу від учасників театру «Вогню Магай» із Запоріжжя. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, пологи ТВ5. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Програма з оновлення громадського транспорту триває. Вже 8 нових трамваїв курсують містом. Поки за бюджетні кошти. Концерн «Міські теплові мережі» має встановити лічильники ще в понад сотні будинках міста. Турнір «Стрітбол Кап». 22 команди зійшлись у запеклій боротьбі за медалі. Наукову програму «Всесвіт. Шумацький шлях» дивіться далі на каналі ТВ5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 19-й.